У Мукачеві зранку під місцевою синагогою черга. Тут вже втретє роздають допомогу переселенцям від благодійного фонду сім'ї Рофт. На цей раз сформували майже 1000 пакунків. Це більше 700 наборів риса, ми даємо по 2, сахара, по кілька консервів, води. Тобто ті продукти, які дуже потрібні. І я хотіла б ще сказати, що фонд Алекса Рофта, ми дуже дали, на мій взгляд, дуже потрібну допомогу оказали 128-й дивізії. Це було не один раз. Ми оказали допомогу нашим пограничникам, допомогу Венеції, де круглосуточно кормять людей. І я це говорю не для того, щоб це була реклама, а я говорю це для того, щоб все видели, что вот тот посильный вклад, который мы можем делать в победу, мы ее делаем. І, на мій взгляд, ми це несемо з достоинством. Долучаються до доброї справи тут вже не вперше. Представники благодійного фонду кажуть, на часі підтримувати один одного. Ми пам'ятаємо о Холокості, пам'ятаємо о 6 мільйонах погибших євреїв. Це зубна боль серця. Але ми об этом должны говорити. Чому? Потому что те злодеяния, которые были в 20 веке совершены нацистами, в настоящее время они продолжаются армией, которая действует. Это больно говорить, потому что евреи пострадали, но они еще хуже, чем наши нацисты. Они расисты. Они гремят, бомбят, сжигают наши города. Они уничтожают мирное население. Також силами волонтерів та завдяки благодійному фонду сім'ї Рофт днями були роздані пакунки з необхідним містом сім'ям полеглих службовців, які мужньо та відважно захищали нашу країну від російських загарбників. Зараз головне спрямовувати свої сили на допомогу нужденним. Це і є шлях до перемоги.